За вивіз сміття доведеться платити більше. Уже з 1 січня наступного року почнуть діяти нові тарифи на послугу з вивезення побутових відходів. Так, на недавньому засіданні виконкому затвердили збільшення вартості вивозу сміття більш ніж 2 рази для КП «Комплекс вивезення побутових відходів». Втім, за словами керуючого екологічної групи компаній збору, переробки та утилізації сміття Всеволода Савенко, тенденція збільшення тарифу притаманна не тільки комунальним підприємствам, але й комерційним. Обумовлено це зростанням складових собівартості данного тарифу. Насколько я понимаю, это продиктовано в первую очередь общеэкономическими тенденциями. Нам известно, что последний подъем цены был в 2014 году. То бишь, вот представьте тот период, который прошел. И с 2014 года подорожало абсолютно все. Это и стоимость горюче-смазочных материалов, это и, безусловно, какие-то запасные части. Если мы говорим о заработной плате, то она возросла там с 1200 гривен, если я не ошибаюсь, в 2014 году до 4 с лишним тысяч гривен в настоящем. Так, тарифи, за якими зараз платять містяни, забезпечують лише близько 50% витрат підприємств, запевняють фахівці. Еколог Сергій Шапаренко сподівається, що підвищення даного тарифу не позначиться на регулярності вивезення сміття у місті. В принципі, підвищення тарифу за вивоз сміття приведе до того, що люди, скоріш за все, будуть платити за нього менше і можуть з'явитися проблеми із його вивозом. Але з іншого боку, до останнього часу цей тариф був один з таких ось, найнижчих взагалі серед інших тарифів. Тим часом більшість харків'ян зізнаються, що таке підвищення ціни на вивіз сміття їх не лякає. Деякі навіть говорять, що не помітять суттєвої різниці. Тариф на вивіз мусору, ми розуміємо. Бензин подорожал, еще какие-то моменты. Главное, у нас же нет проблем с мусором, да? Мы же не хотим, чтобы он в городе был. Мы не знаем, насколько конкретно, но мы знаем, что все время повышается. И, конечно, от этого в большом восторге. Больше сказать нечего. Особенно для пенсионеров. Да, по-моему, это и так недорого. Я не замечаю, например. Вот если бы сказали, квартира в 2 раза дороже, да, вот это ужас. А мусор... Не знаю, по-моєму, мало. Так, згідно з проєктом рішення міськвиконкому, вартість 1 кубометра відходів з однієї людини складе 22 гривні 8 копійок. Зараз же харків'яни платять за цю послугу 10 гривень 15 копійок. Аліна Тюха, Євген Шинкаренко, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости.